Прогноз погоди на вівторок, 12 грудня. Схід сонця 7 година 26 хвилин, захід 16 година 5 хвилин. Місяць у Терезах, 24-та місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – мінус 15,7 в Миколаєві був зафіксований у 1969 році, а найвищий – плюс 12,4 у 1999 році. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 12 грудня 2017 року в Миколаєві та області буде триматися ясна погода, без опадів. Вітер південний від 3 до 6 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня в місті сягне позначки 764 міліметри ртутного стовпчика. Вологість повітря 78%. В Миколаєві нічна температура плюс 7 градусів, а в день плюс 11 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується плюс 2, плюс 8 градусів. А в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 8, плюс 12 градусів.